фотографію реально дитини, яка пройшла через біль, яка пройшла через це страшні випробування, про які ми сьогодні навіть не можемо собі уявити в Європі, які Європа не може собі уявити, то ця фотографія, вона скаже набагато більше кожному, хто її побачить. Тішуся, що в нас є можливість в штаб-квартирі НАТО показати цю виставку і що міжнародна спільнота вона буде краще пам'ятати щодня про те, що ж насправді відбувається у нас в Україні і продовжувати, сподіваємося, допомагати.